конфітюр. Ну, з конфітами щось зв'язано. Щось солодке, здається. На йолку там. Украшення йолочки. А якщо пов'язати з їжею? Конфети. Діконфітюр? Ой, це якась конфетка чи щось. О, варіння. А що означає конфітюр? Така як виварка з конфет, чи як би це сказати. Ну, зазвичай ми готуємо на зиму. Консервацію. Солодку. Варення. Но конфітюр это как такое вот как повідлоподобне такое субстанція, скажем. Так, ви праві, це джем або варень. Ді конфітюр. Варення або джем.